93 роки тому акт Злуки об'єднав українські землі в єдину державу. Символічно, що його зачитував міністр внутрішніх справ Льонгін Цегельський, прадід Олега Тягнебока, лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тисячі людей на Софіївському Майдані вшанували цей історичний чин. Розуміють, нинішні виклики перед нацією не менш доленосні. Символічно, що нині представники різних політичних сил також зібралися на цьому Майдані заради того, щоб задекларувати свою спільну позицію, свою єдність в боротьбі з антинародним, антиукраїнським бандитським режимом Януковича. Ще один символічний акт свободівці з'єднали обидва береги річки Збруч, яка понад 100 років ділила українські землі кордоном двох імперій – австрійської та московської. У живому ланцюгу понад 1000 націоналістів. Саме місто Волоки, яке було єдиним, за помахом, за розчерком пера двох імперій, було розділено навпіл. Два хижі орли, два хижі стерв'ятники роздерли українську землю і роздерли місто Волочиськ. Ті люди, які пішли в гості один до другого через річку, на ранок вже опинилися в різних державах, в різних імперіях. Власне, це місце є вже символом нероз'єднання. Це місце і ріка Збруч є символом об'єднання і символом боротьби. Бо саме через Збруч в 32-33 році західні українці допомагали східним не вмерти з голоду. Хмельницькі намісники Януковича намагалися і собі взяти участь у святі на річці Збруч. Діяли, як завжди, брутально. Зігнали бюджетників для масовки. Ганьба була очевидною для людей. Сьогодні тут, на цьому мості, ми зібралися не з-під палиці. Нас ніхто не зганяв. Сьогодні ми прийшли за велінням наших предків. Предків, які проливали свою кров. Провели кров заради великої майбутньої, могутньої України. У Тернополі, де владу контролює «Свобода», керівництво міста особливо вшанувало свято Соборності. Міський голова Сергій Надал спільно з начальниками управлінь та депутатським корпусом відвідали Миколинецький військовий цвинтар. Там вшанували українських героїв, зокрема й генерала УНР Павла Кудрявцева. Наші місцеві історики знайшли, все ж таки, місце встановили, що саме в Тернополі на Миколинецькому центрі похований заступник військового міністра Української Народної Республіки Павло Кудрявцев. І сьогодні тут встановлено символічну поки що вивіску, яка говорить про те, що він похований. А я думаю, що навесно ми зможемо встановити тут інформаційний стенд, де буде вказана правдива історія про те, як ці бої відбувалися, прізвища тих бійців, які вдасться відновити, і історію тих часів, яка тут проходить. «Свобода» провела акції на честь Соборності у всіх куточках України. Проте особлива драматична атмосфера у Києві. Бо тут засіли зверхники українофобської влади. Їхні міністри, їхні чиновники, їхня влада топчеться по всьому українському. Знищують соціальні пріоритети, принижують нас, українців. Найцікавіше, вони навіть не хочуть офіційно визнавати нашого свята, свята Української Соборності. Наступні парламентські вибори – інструмент люстрації українофобів. Тягнебок накреслив тактичний план для членів комітету опору диктатурі. Наші депутатські фракції мають спільно діяти, боротися проти режиму Януковича на місцях. Ніяких спільних голосувань з партією регіонів, ніяких коаліцій з ними. «Свобода» вимагає від влади Януковича одного – капітуляції. А першим законом у наступному парламенті буде закон про імпічмент президенту. Хто сказав, що ми маємо чекати до 2015 року? Хто сказав, що ту банду не можна відправити у відставку вже зараз? Слава Україні! Дякую!